инициативы сегодня львивианы. Сумира Штилочина показала лучше. Це справжній шедевр. Тут можна нічого навіть не казати, не коментувати. Так зловити м'яч, це треба вміти. І... експерименти. Лукаш класно приклався до м'яча. 5-0. Ми чекаємо ось цього повтору. Подача від Ксьонза. І неймовірний за силою та траєкторією удар від іспанського гравця Карпат. Ви знаєте, вчора чудовий гол забив Руслан Ротань, але цей м'яч, мені здається, набагато важчий, набагато складніший за виконанням. І його вже зараз можна впевнено назвати голом туру.